А далі про дорогу, а точніше бездоріжжя. Місцеві з провулку Токарного, що у Чечерівському районі, кажуть, останні 2 роки жити там майже неможливо. Як тільки у місті починається дощ, дорога пливе. У чому проблема та чи можливо її вирішити, дізнавалася команда відкритого. Тут нету лінійної системи. Тобто вона обвалиться, ну, ближайші дожди, це все обвалиться. Там і тут. Пан Руслан все своє життя мешкає на провулку Токарний, але останні 2 роки проживати там майже неможливо. Лет 30 назад у нас тут був обвал, були депутати, сказали засипати, зробити лінійку. По документам, вроді би, як вона є, але по факту ніхто її не робив. Тобто тут постійно йдуть обвали. Кожен дощ я не можу вдома ставити. Все, що залишається мешканцям аварійного провулку – засипати обвали. Але це лише ненадовго відстрочує неминуче. Якщо дощі і далі будуть обмивати дорогу, пан Руслан може залишитися без житла. Тобто зараз будуть йти агресивні, якщо ливні ударять, тобто мій дім йде туди. Ну, от, я залишусь просто без житла. Це мій єдиний дім, мені нікуди діватися. Вот. Тут я не могу ничего не сделать, потому что надо специалисты, что видели, куда отвезти эту воду. А ось пані Галина живе трохи нижче по провулку. Під загрозою не тільки її будинок, а й город. Оця вся дорога завалиться. Дивіться, який прольот. Воно завалиться. Її треба спасати, цю дорогу. Спасати. Треба там його укріпляти і зробити. Спад десь у цій воді, щоб бігла. Для того, щоб якось полегшити становище, місцеві власноруч заасфальтували частину дороги та зробили зливоскид. Вічна проблема – дорога, обрив, вічне засипання. От це от все своїми машинами катаємо, копаємо, засипаємо, все за свій счет. Не було от цього, ні в оцепі, нічого не було. От тут їздили просто по гліні, от тут гліна була. Ми почали з Русланом відсипати, тому що вже проїхати просто нереально. От ця водичка по коліс. Раніше вона була посередині, да, копали там, люди займалися. А потім ми вирішили просто її направити в колію і все. І пускай люди їздять, як хочуть. Їм все одно, лиш би ні в огород, ні во двор. Все, їм удобненько стало. А машина вже нічим загрібала. Все. Мешканці провулку вже протягом 2 років звертаються до місцевої влади. Чиновники пообіцяли провести роботи у серпні. На календарі вже вересень, а роботи ще й не починалися. Ще половину я не отримав. Мені скоро на макулатуру здавати. Якщо дорогу повністю змиє, місцевим буде відрізано автомобільний шлях до провулка і залишиться лише крута та вузька піша доріжка. У Дніпровській міськраді кажуть, для вирішення проблеми потрібно розробити проєкт та отримати під нього кошти. Але в умовах воєнного стану зробити це неможливо. Вулиця знаходиться в низині, потоки води туди спускаються, зливова каналізація там відсутня. Тобто її необхідно будувати. Централізованої зливової каналізації там немає. На жаль, необхідно розробити проєкт для того, щоб комплексно вирішити цю проблему і його реалізовувати. Оскільки в нас зараз воєнний стан і такі роботи не фінансуються, тому цю роботу неможливо провести і виконати належним чином. Даниїл Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».